розріз по сходовій клітці або розріз 1-1. Я вже трошечки накреслив. У нас є три несучі стіни. Це, якщо пам'ятаєте наш план, ось тут у нас осі, якщо пам'ятаєте, да? І зараз ми дивимося ось у цьому напрямі, де у нас ось тут були сходові марші. Ось таким чином ми зараз і розрізали. Це в нас сходові марші, це в нас рівень даху і це в нас фундаменти. Тут у нас знаходиться вхідна група. Бачите, тут маленька ділянка сходних маршів. Десь 3-5 сходових сходинок. А це звичайні сходи. Там кількість цих сходинок у нас, ви порахуєте по ось цим параметрам. Ось тут у нас рівень першого поверху 0. А це рівень другого поверху. У вас по завданню на розрізі 1-1 на ескізі видно, які параметри. 3 метри висота поверху. А висота приміщення – це відстань між стелею і підлогою одного з поверхів. Ось тут, наприклад, буде 2,560. Тим самим ви можете визначити товщину вашого перекриття. Ось таким чином ви показали це. Також тут обов'язково на кожному поверсі показуєте висоти. Якщо ви бачите, що у нас тут 3 поверхи, то це тільки для того, щоб вмістити його на дошку. І тут я зробив ось такий елемент, який показує, що тут був виріз, і це в нас останній, 9-й поверх, а це в нас перший, це в нас частина 2-го поверху, а це частина 8-го. Ну і якраз, якщо ми бачимо в даному випадку конструкцію нашого горища, тобто даху, це в нас конструкція поздовжньої схеми, де ми бачимо ось таку плиту, якщо пам'ятаєте, да? Вона у нас була ось перпендикулярно несучим стінам. І тут у нас є такий елемент несучий, який називається контрфорс. Він слугує для того, щоб наша ось ця зовнішня так звана фризова панель вела себе стабільно. Вона на плані покриття пунктиром, ми її там не бачимо, але на планах ви її побачите, вона частково відходить від несучих стін, і тут вона, ну, трошечки від несучих відходить, і все. Тобто, якщо дивитись привиді зверху, вона буде виглядати ось таким чином. І отак несуча стіна, і так далі. Це якщо у нас... Ага, щас. І тут... Також є виступ для цієї, і якщо пам'ятаєте, вона має виступ, такий носик, щоб ось тут зливалась вода. Тут ми бачимо ось цей дефлектор сміттєпроводу. Ось таким чином. А якщо у нас перехресна схема, різниця дуже суттєва. І показується вона таким чином, що у нас тут є підлога. Оце у нас лоткова панель. Це отой елемент, якщо пам'ятаєте. Ось це він. Він стоїть на так званому бортовому елементі. І тут ось такий бортовий елемент. І на них вже ось тут
укладають наші ось ці латкові панелі, кількість, яку ви порахували на плані, по розміру, да, повинна збігатись на вашому розрізі. Так що, якщо у вас тут 4, то тут ви повинні бачити їх 4. І ось цей нахил, ось це він і є. Тут вода стікає і так далі. Тут покриття має декілька шарів, воно занурюється ось сюди і закривається ось цим парапетним елементом. Більш деталізовано це виглядає у методичці, а в принципі основні елементи, які можуть виникати у вас питання, я вже розповів. В принципі, все.